Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. З новою піснею та, звичайно ж, в капелюсі прийшов до нашої студії Макс Параграф, музикант. Макс, дякуємо, що ви прийшли, що ви сьогодні зможете поділитися з нами тим своїм доробком. І, звичайно ж, будемо спілкуватися і говорити про вас, про мистецтво, про те, як музика вплинула на формування вас як людини свідомої. Отож, спершу хотіла запитати вас взагалі про музику, про те, чому вона залишилася з вами і чому вона постійно вас супроводжує. Це питання для мене також залишається відкритим, якщо чесно. От, мабуть, я шукаю відповідь, займаючись музикою, тому, можливо, це як щось, як це називається, сімейне. О. У вас в родині є музиканти? Ну, у мене дідусь, він писав пісні, грав на гітарі. Не можу сказати, що якось він грав дуже якісно, але співав від щирого серця. І грав на гітарі чи на якомусь іншому інструменті? На гітарі. Угу. Ось так передається талант від батька до діда і від інших, можливо, ваших родичів. Так? Що вашого особистого все ж ви принесли в музику? І взагалі, чи може ваша музика щось дати сьогоднішньому дню, суспільству, українцям цілком? Хороше питання. Не думаю, що я та людина, яка може, скажімо так, має повноваження на нього відповісти, покаже час, покаже, то скажуть люди і скаже час, як казав Тарас Петрененко. От. Але я бачу іноді реакцію людей, які слухають мої пісні на концерті або в записі. І багато хто з них щиро дякує за те, що я все ж таки знайшов час і ресурси зробити цей, скажімо так, поштовх, випустити якісь свої ідеї в світ. Тому я думаю, що вплив позитивний. Терапевтично позитивний. Про що ваші пісні? Про різне. Здебільшого це якісь суб'єктивні відчуття. Може бути кохання, може бути якась тривога за завтрашній день. Може бути внутрішнє бажання знайти відповіді, об'єднати навколо себе однодумців, будь-що. Ну, переважно, що хочеться, це тексти, які народжуються самі по собі, а потім ви їх на музику перекладаєте, чи як? Чи це чиїсь тексти? Я зазвичай не використовую чужі тексти для пісень. От, хіба що я робив іноді переклади, це дуже цікавий досвід, адаптувати там англомовну, наприклад, музику для українського слухача, щоб було цікаво слухати. Перекласти – це не так просто, от, виявилось. А так, звісно, я пишу музику сам. Зазвичай це якесь таке зернятко, ідея, яка приходить несподівано. Ти не знаєш, що з цього вийде, ти просто починаєш її втілювати, а далі вже... Ну, так, починаєте під музику щось складати, так? Воно бринкає щось і з'являється саме по собі, так? Вже відшліфовується музика і залишаються якісь ті куплети чи приспіви, які хочеться повторювати. Так у вас народжується чи інакше? Буває абсолютно непередбачувано, там ти їдеш в трамваї, або ти щось почув, якусь фразу від людини, ти вирішив її записати. У мене, звісно ж, є такий записна книжка, така електронна для таких ідей. І в момент, коли у тебе ну, дійсно є час над цим попрацювати, ти дістаєш цю ідею, починаєш її якось крутити, додавати акорди, мелодію. Іноді це виходить, отак ти сів і встав з нової пісні. А іноді... Ну, а в якому жанрі? Що саме народжується у вас? Ну,
Я би сказав, що це такий український кантрі-урбаністичний фольклор. Тобто людина, яка живе в місті, але в досить великому місті, намагається створити щось просте, мінімалістичне, що можна розповісти під гітару, але це буде звучати наповнено глибоко. А можете приклад нам навести? Можливо, уривочок з тієї урбаністичної пісні, яка вже у вас є? Так, пісня насправді зовсім не урбаністична, бо вона про часи дуже далекі від тих, які є зараз. Це ваша нова пісня? Це оця, яку ви обіцяли нам сьогодні заспівати? Чи це так. уривочок з старої? Як ви забажаєте? Ну, то що? Нову? Якщо треба якась пісня про урбаністичні реалії і не повністю, то я можу зіграти вам шматочок пісеньки про птаха. Так, слухаємо. Сьома 30 AM, обіду птаха, що співає блюз, бо він не вдаха, нато пізно встає. Його плани на день усе відкласти, рухатись менше, але не впасти. Короткі лапи, довгий день, ранок прокидатись важко, і весна не дуже вчасно почалася. Гей! Рано прокидатись тяжко, і весна не дуже вчасно почалася. Який цікавий птах. А що за птах? Це вже задачка для глядачів. Є такий птах, який майже все життя літає, у нього дуже короткі лапки. Таких птахів багато живе в Дніпрі. От, вони змушені постійно перебувати в русі, бо вони можуть сісти і не взлетіти. Я одного такого врятував, випустив на волю, він полетів і от написав про нього пісню. Пізно встав? Пізно встав, так. Пісня для тих, хто вигорає на роботі і не може прокинутись. Ну, ви також вигораєте, так, на своїй роботі? Ну, цього не уникнути в будь-якій сфері, якщо щось з цим не робити. Чи є якісь пісні, які схожі на ваше життя чи на вашу поведінку? Асоціативні, можливо. Цікаво, цікаво. Асоціативна пісня останнім часом – це пісня про каву. От, це пісня, яка стала популярніша за автора. От, багато хто не знає, що я її написав. Це нормально. Це вже майже народна пісня. От. Так, давайте послухаємо. Ну, вона трошки радикальна, якщо ніхто не проти, то ми її зіграємо. Да? Наскільки радикальна? Так, щоб запікати потім? Ні. Я вважаю, що для українського телебачення вона абсолютно правильна і в ній немає ненормативної лексики. Є тільки речі, які називаються своїми іменами. Ця пісня пов'язана з моєю професією, бо я бариста. От, я працюю в кав'ярні, дуже скандально відомій радикальній кав'ярні «Вперта коза». От. Але дуже класне місце, раджу завітати. Ну, давайте слухаємо тоді. Так. Про вас трошки. Трошки про мене, ну і про всіх нас. Гармошки немає, я буду співати мелодію. Ла-ра-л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 а
тиша містична, краса, як в раю. Сонце яскраве вповільнює час, так ніби щось попереджує нас. Скоро прийдуть свиногор'я пауки, щоб стати добривом в нашій землі. Я ж маю лише два бажання зрання. Це кава і мертва русня. Гей! Це кава і мертва русня. А другий куплет, послухайте. Макс Параг. Такий сьогодні. Наприклад, на YouTube Music або ще де. Ну так, звичайно, що можна почути, побачити. Ну, зараз є ті пісні, які відображають наше сьогодення. І ви про війну також писали, так, Макс? Ну, скажімо так, цього неможливо уникнути, бо це зараз відбувається в нашому житті. От. І я не ставив собі ніколи за мету написати пісню про війну, тому що я вважаю, що мета для мистецтва трошки його обмежує. Але це не означає, що якщо ти щиро напишеш щось, що тебе турбує про цей час, це не буде викликати, ну, не буде відгукуватись. Скоріше навпаки. Угу. Тобто, без мети написати пісню, яка про війну, може вийти дійсно щемлива пісня про війну, тому що, ну, це, творчість відбувається по законам, які нам до кінця невідомі. Погоджуюсь, так. А, Макс, а ви казали, що принесли сьогодні прем'єру нової пісні, так, до нашої студії? Так. Ви заграєте, може, її? Бо у нас не так багато часу, щоб звісно, встигли. Звісно, так? Давайте, ми її послухаємо і далі продовжимо. Дуже незвичайна історія кохання. Вашого? Може, і мого, але в іншому житті. Можливо, так. В одному із минулих життів. Може, в майбутньому? Може, і в майбутньому, якщо ми можемо народитись в минулому, тоді так. Як називається пісня? Пісня називається «Очі, що закохують світ». Вона про молодого японського воїна у вигнанні, який закохався в індіанку. Дуже дивні обставини для 17-15 століття, але така пісня. Слухаємо. Дуже давно на самому сході одним весняним днем юний Роні в передмісті Кіото поклав свою зброю до ніг. Він довго вивчав, як дихає вітер. А потім розклав оксамитові фарби. Самурай намалював повіки твої. Такі розкосі падає цвіт, сакурить цвіт. Очі, що закохують світ.
Там вдалині, там, де сонце сідає, жила його любов, вона дуже любила малювати природу. Знов і знов і складала вірші, він писав для них хоку. І вони не зустрілись ніколи. І тоді він намалював повіки твої, такі розкосі, падає цвіт, сакури цвіт, очі, що закохують світ. Я твій самурай, ти моя індіанка. Між нами весь світ, падає цвіт, сакури цвіт, очі, що закохують світ. Браво. Макс Параграф. Дякую. Ну, знаєте, така лірична пісня, така, ну, така вся, я не знаю, ну, справді, а чому японська тематика? Я думаю, це вплив обставин дуже дивних і, ну, це все якась наша підсвідомість. Ти десь щось побачив, все ж це там залишається. І раніше, в свій час, я був дуже сильним фанатом японської культури, може тому. Живопис японський, так? У них дуже багато таких ліній гарних. Це, правда, більше китайська тема. Ну, в принципі, полюбляв дуже східну філософію. Це все. Дуже аніме. Така, ну так, але тут ми почули таку лірику, таку, знаєте, ніжність. І мені здається, що у вас справді багато чого такого перегукується з вами, як з з особистістю, так і з такою ніжною лірикою. Тому дуже вдячні вам за цю прем'єру, за те, що ми змогли сьогодні послухати цю пісню. Чудова, справді така вона. І зараз лірики і справді не вистачає, тому що, знаєте, дуже такий жорсткий час випробувань зараз у нас у всіх. Ось і такої лірики нам якраз дуже, дуже бракує сьогодні. Тому дякуємо, що ви це пишете, що все ж місце для кохання, для якоїсь ніжності залишається. І хочеться, щоб ви продовжували. І так само, щоб і люди мали можливість слухати ті доробки, ті ваші пісні, які народжуються. Тож Макс Параграф сьогодні був у нашій студії. Дякуємо вам. Будь ласка. А ми зустрінемося за декілька хвилин. Yeah.